Вітаю всіх вас із наступаючим, уже наступившим Новим роком, друзі. І коротко про Буковель у ці новорічні свята. Про те, як тут до нас прийшов Новий рік, яка погодка нас зустріла, які траси працюють на Новий рік та всі інші деталі. Отже, Буковель сьогодні, огляд трас, які працюють під час Нового року. Поїхали! Майже 12-та година, підіймаємось на гору Довга. Значить, що у нас по погодці, друзі, дивіться, підіймаємось на Довгу. Тут такий туманчик, ну, в принципі, така типова ситуація. Уявляю, що зараз на Драгобраті там, напевно, таке молоко, що видно не далі, ніж лижі. Значить, ще по погодці. Пробував до цієї години йти дощик, але в нього не вийшло, і за того почав пролітати, можливо, бачите, зараз такий легенький сніжок. І сподіваємося, що далі впродовж сьогоднішнього дня буде все ж таки сніжок. Що ти думаєш, буде сніг чи дощ? Думаю, сніг буде. А що сніг? Туман. Ну, та я не знаю, по погоді видно, що буде сніг. Супер. Ми просто ложимо дуги, то нам сніг краще, чим це все, чим ці дощаки. Їдемо по 12Б синій на кантах. Жопу піднімаєш одразу, так. Привикаєш її піднімати постійно. Значить, тут у нас відкрита 12Б синя і 12А червона. Ну, якщо повернути наліво, то можна переїхати на трасу номер 11, там 11-й підйомничок. Давай ми направо їдемо, да, на синю. Далі у нас, значить, працюють траси номер 11, переїзд звідти до 11-го підйомничка. Тут у нас 12-й підйомник, само собою, 17-й, 17-та траса, 12-ті траси працюють. І заїжджаємо до 11-го підйомничку. Їдучи 11-ю трасою, бачимо ліворуч такий з'їзд, то прямо від 11-го підйомничку він. А ми продовжуємо рухатись по 11-й трасі, проїдемось по неї разом. Вона така файненька, ми їдемо прямо, а праворуч від нас є тут ще червона така траса, 11-та, але вона нам не потрібна. Ми їдемо далі, по синій. На кантах поїдемо трошки. Людей, до речі, як бачите, 12-та година ще немає. Загалом, 1-го числа зазвичай людей небагато. І ця діляночка така, де багато хто втрачає баланс і падає. І вже 11-й підйомник видно. Поїхали на кантах. Заходимо, значить, на підйомник номер 8. Тут пусто, просто пусто, людей ноль. Ми вже на вершині 8-го підйомничку. Значить, тут з'їзд до 8-ї траси є, а є з'їзд на трасу номер 5А. Проїхали вже нарешті цю трасу 5А, я просто її так не люблю. Доїхали до такої от діляночки. Давай тут прямічка. По прямій просто? Да, просто по прямій. Головне не зашитись і не зачепити якісь камінці там. Ну що, полетимо теж, їдемо на 14-й. Підйомничок! Біж-біж, лижі люблять робити тут. Ю-ху! Ну ти красава, пішов файно вообще. Чотенько, молодець. І головне швидкість, їдь-їдь-їдь-їдь ще ліворуч. Так, друзі, будьте обережними тут. То ми трохи літаємо, бо це вже карвінгіст прямо. І доїжджаємо до 14-го підйомничку. До речі, що вам розказати ще цікавого? Розкажу вам таке цікаве, що цьогоріч тут дуже мало людей. Хоча зазвичай на 14-ку приїжджає людей в два рази більше, ніж на всі інші траси та підйомнички. Дика вишня, сам підйомничок в чергу, звісно, показую вам. Немає людей, майже пусто. Вершина 14-го підйомничку, і тут у нас працюють дві 14-х траси, 15-ті траси ще не працюють. Ну як дві, той спуск і цей спуск. До 14-го підйомничку. Ну і можна переїхати на 13-й підйомничок. І так ми відповідно зробимо. Той зараз туди в ту сторону на гору Довга, на ті всі інші траси. Ну і зараз, до речі, трішки починається дощик. Трошки нас починає підтапувати, підморошувати. Сподіваємось, що не буде далі цього дощу. Отже, підйомник, про який я вам говорив, 13-й. Вже злізли з нього, і тут можна ліворуч поїхати на 13А трасу, а праворуч на 9-ту трасу, і тут цей трьохмісний підйомничок. І ми виїжджаємо по цій трасі до сімочки. Значить, тут траса така, знаєте, трошки своєрідна, дехто на ній часто падає, тому вона начебто синя, але в одному місці, там метрів 20 є таких складно синіх дуже. І, до речі, погодка, пару капель капає, продовжує далі, але бачу там в сторону двійки, де п'ятий підйомничок розпогоджується. А зараз ми з'їхали з сьомої траси і рухаємося по трасі номер 7С, яка веде сюди до готелю і до найдовшого в Україні ленточного підйомничка. Тут, до речі, майже ніколи людей немає, тому дуже комфортно.
і класно покатосити можна. Ось там безпосередньо цей ленточний підйомничок. Поїхали. Насправді впродовж сьогоднішнього дня погода була дуже дивною і дуже часто змінювалася. Якщо зранку там був, як бачите, натяк на дощик, потім певну мить на сонечко, то пізніше взагалі почав капати ще дощ, а ще пізніше падати сніг. І причому це відбувалося дуже дивним чином. Ну як дивним, звичайним буковельським. На нижніх підйомниках йде дощик, на верхніх підйомниках сніжок. Але, друзі, це сніг був не такий природній, як ви звикли його бачити. Це такий прямо крупний сніг. Він не падав, а ним ліпило. І я цей сніг просто терпіти не можу. Чому? Тому що це такий сніг, після якого лижі липнуть. Така ліпучка, що лижі майже не їдуть, майже не розганяються. Окрім цього всього, ще хочу вам дати певну інформацію. Ви дуже часто запитуєте, які траси зовсім скоро відкриють. Друзі, траси не будуть відкривати. А чому ж не будуть відкривати? По простій причині. Немає морозів. Потрібні морози, тоді траси будуть відкривати. І ще також важливе питання, яке ви дуже часто запитуєте мене в інстаграмі. Хто ще не підписався, до речі, підписуємось обов'язково. Чи можна кататися? Так, звісно, можна кататися, але, наприклад, сьогодні траси були просто жахливі. Але справжнім лижникам та сноубордистам те все не є помігою, тому продовжуємо дивитися, що було впродовж дня. Третя година дня в загальному і вершина 5-го та 17-го підйомників. Тут працює 5H чорна траса, шматочок 5K траси там працює після 5H, 17-та та 5B траса, друзі, і сніжок. Хоча внизу 5-го підйомника, прямо в ці хвилини, зараз йде дощ. Тут такий файний сніжочок і, до речі, по цьому снігові лижі не хочуть їхати взагалі. Він липкий дуже. На вечірньому катанні сьогодні я не катався, тому що я просто не витримав. Адже там зараз дуже сильний липкий сніг. Твердий такий, знаєте, набита каша дуже сильно. Тому ось так закінчився сьогоднішній день. Ставте лайк, пишіть коментар і дивіться обов'язково опис. Дякую за перегляд.